яким методом ремонтують хмельницькі дороги, будемо з'ясовувати із заступником Хмельницького міського голови Василь Новачок у нашій студії. Добрий вечір. Вітаю. У Хмельницькому є понад 450 кілометрів доріг. Це тільки у Хмельницькому у нас доєдналися села. 24 села – це додаткова ще протяжність. І з тих 450 кілометрів доріг третина ще не асфальтовані. У 2016-2017 році ми набагато активніше асфальтували ті дороги в індивідуальному приватному секторі, але, власне, тоді трішечки інший, набагато більший був бюджет саме капітальних ремонтів. У 2016 році було 130 мільйонів гривень, ну і всі розумієте, що ті 130 мільйонів 2016 року це набагато більше, ніж 130 мільйонів цього року. Але цього року, як сказав Василь Нарцисович, у нас поки що 50. І насправді, враховуючи інфляцію, дуже мало чого можна зробити. З тих двох третіх доріг, які зроблені заасфальтовані, є дороги, які по 40, по 50 років не бачили капітального ремонту. І не всі навіть можна поточним ремонтом відремонтувати. Навіть магістральні дороги міські, які ми намагаємося постійно підтримувати в нормальному проїзному вигляді, також потребують капітального ремонту. Тут якби є технічні характеристики асфальтобетону, і кожних 10-15 років, в залежності від інтенсивності використання, дорога має мати капітальний ремонт. Є один об'єкт, який ми з вами бачимо щодня тільки з різних сторін. Це Майдан Незалежності у центрі міста. Це якраз до соцмереж, тому що у соцмережах багато бачили вже інформації, світлин. От Андрій Грищук розмістив фото Майдану після ремонту, вигляд згори. Давайте розкажемо, що сталося, чому зараз так виглядає Майдан після ремонту. У 2017 році, мабуть, всі пам'ятаєте, ми проводили громадські обговорення після того конкурсу на визначення концепту реконструкції Майдану Незалежності. Це пов'язано було з тим, що в 2017 році ми відключили фонтани, адже їхній стан був такий, який вже не дозволяв їх обслуговувати. Це пов'язано з тим, що асфальтобетонне покриття, яке, мабуть, років 50 тому укладене, розтріскане і в дуже поганому стані. Ну, але, на жаль, в 2017 році коштів далі на виготовлення проектно-кошторисної документації не знайшлося, і до цього часу проект так і не зробили. Власне, хотілося б нагадати, що дуже багато тоді активних дописувачів у Фейсбуці, блогерів, страшно критикували ту ідею щось робити на Майдані, посилаючись на те, як можна, в країні війна, краще на АТО, краще на лікарні, краще на школи, краще на садочки, краще, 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 купа самих різних варіантів, тільки не там. Що стосується ремонту, там були тріщини доволі таки широкі і глибокі. І ми отримували звернення від громадян про те, що катаються діти на скейтах, катаються діти на самокатах. І на отих тріщинах ламають колеса, падають, і потрібно зробити ремонт. Заремонтували його саме струменевим методом, тому що він надзвичайно дешевий. Квадратний метр – 170 гривень. Проти латкового – 500 гривень, чи суцільного перетягування ще дорожче. Власне, технологія нанесення призводить така, що певний період часу камінчики відвалюються. Так? Якщо говорити про дорогах, то воно трошки менше, тому що машини інтенсивно їздять, його закатують. Тут трішечки довше, а насправді він має не дуже гарний вигляд. Так? Ну, зовсім не гарний вигляд, якщо говорити відверто. Але якщо говорити відверто, то ті тріщини також були не дуже гарними. Метод струменевий вимагає докатування його вже механічним способом, власне, якщо ми говоримо про дороги, то автомобілями. В цьому випадку ногами його ніхто не дотирав, кожних кілька днів проходили машини зі щітками, з пилососами, і ті камінчики, які мають відвалитися, ті камінчики знімали, пилососили. Звичайно, що його треба капітально ремонтувати, це не обговорюється. І коли будуть гроші в міському бюджеті на це, ми його відремонтуємо. Чому піднявся такий шум з цього приводу? Ну, здивований. А ще хочу уточнити, скільки взяли на цей ремонт з міського бюджету і скільки мали би взяти, якби іншим способом ремонтували? Ну, дивіться, я не можу вам сказати, адже акти виконаних робіт ще не принесли. Квадратний метр – 170 гривень. Власне, у нас фірма, яка здійснює такий ремонт на вулично-дорожній мережі, укладений договір на все місто, і вони по мірі того, як будуть виконувати роботи, будуть приносити акти виконаних робіт.
В будь-якому випадку цей ремонт в десятки разів, якщо не в сотні, дешевше, ніж того ремонту, якщо б ми взяли би повністю весь Майдан, переуклали новим асфальтом. Ми у місті і капітально ремонтуємо дороги, на що виділено 50 мільйонів, і суцільним методом, яким з 17-го року ремонтуємо, на що виділено 27 мільйонів, і латками, на що виділено понад 20 мільйонів, і струменевим методом, на що виділено 4,5. Де ремонтуємо струменевим? В першу чергу це там, де є незначна дрібна ямковість. Для того, щоб не робити величезні латки, не витрачати на то кошти. В першу чергу там, де є широкі тріщини, які через зиму будуть великими ямами. І, власне, воно суттєво економніше. Те, що ми не будемо робити всі дороги цим методом, це також 100%, то будуть переважно вулиці більш віддалені від центру, де все-таки менший пішохідний рух, де все-таки менше стоїть припаркованих автомобілів. Коли ми говоримо про ямку там діаметром 10 сантиметрів, то зробивши латку, вона має бути 50 на 50. Коли ми її задуємо струменевим, то вона буде 20 сантиметрів. І при цьому не пошкоджується дорожнє покриття розрізами під латки. Всі роботи з ремонтного, з будівництва доріг у місті Хмельницькому ведуться виключно за рахунок місцевого муніципалітету. Грошей з державного бюджету ми не бачили десь років, мабуть, з 15-го року. Ще тоді якісь гроші заходили, після того не було. Тому, на жаль, але робимо все своїми силами. Виконуємо потихеньку роботу в селах, по щебеневих дорогах. Власне, капітального ремонту не буде, але все-таки до асфальтобетону довелося повернутися через те, що дороги в селах дуже зношені і почала з весни виходити критична ямковість. Є розуміння, що якщо ми ці ямки не закриємо, не заасфальтуємо, то на весну там дороги просто може не бути. Тому ми на поточний ремонт на цій сесії, яка буде, виділяємо додатково 1 мільйон гривень. І, власне, будемо вибирати там вулички до 50 тисяч і ремонтувати його поточним латковим ремонтом для того, щоб зберегти ті вулиці, які є.